На традиційному понеділковому брифінгу Олексій Каспрук розповів про те, що через перевиконання бюджету у Чернівцях з'явились додаткові гроші. З них 3 мільйона гривень виділять на міжбудинкові проїзди. І це аж ніяк не пов'язано з виборами. Хочеться пожартувати, що, напевно, що треба закрити Чернівецьку міську раду, враховуючи, що почалися вибори, припинити ремонтувати дороги, ремонтувати садочки, готуватися до опалювального сезону, тому що все якось сприймається, що все, що сьогодні не робиться, все це робиться до виборів. Повторюсь, воно було заплановано ще на початку року. Більшість з цих об'єктів йде до завершення будівельний сезон, зрозуміло, що, можливо, десь трошки інтенсивність підвищується. З середи 16 вересня і аж до вівторка 22-го Чернівці беруть участь у Європейському тижні веломобільності. Велоніч, велоквест, фотовиставка та фільми, леді на велосипеді, день без авто та ще чимало цікавих заходів, до яких запрошують приєднатися чернівчан. Я підписав відповідне розпорядження, яким обмежено використання чиновниками міської ради службового транспорту, виключно для таких для невідкладних подій. Закликаю всіх пересісти на громадський транспорт, ходити більше пішки, користуватися велосипедами. Буде дуже багато цікавих заходів. Програма вже є в інтернеті, можете ознайомитися. Традиційний агроярмарок, який був на вулиці ентузіастів, не скасовують, але міняють локацію. Цьогоріч усіх бажаючих зробити запаси харчів на зиму або реалізувати сільськогосподарську продукцію запрошують з 18 вересня на територію тролейбусного депо, яке на проспекті Незалежності. Там облаштують спеціальні місця для триденної торгівлі. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».